кон'юнкцію на Б дадуть хибність. Можна відразу написати результат. Так. І залишилася операція остання в правій частині. Це імплікація на С, що дасть формулу правої частини бета. І так ми робимо імплікацію знову по тій же схемі, що я розповідав, цього стовпчика на B. У нас одержимо хибність, імплікація на хибність дасть істинність. Ну, тобто, якщо перша змінна у нас приймає, в даному разі це ця змінна, приймає значення хибності, можна навіть не роздумуючи писати істинність. Якщо істинність, треба перевіряти. Істинність у нас на істинність. Імплікація істинність дає істинність. Істинність перевіряємо. На істинність дає істинність. Ну і тут значення хибності, імплікація можна не перевіряти, дасть істинність. Трошки знову заліз. І тут буде 4 рази істинність. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І так у нас формула бета на всіх наборах змінних А, Б, С приймає тільки значення істинності щодо рівня істинності. Така формула називається тавтологією або тотожною істинною формулою. Тепер, щоб зробити висновок, чи справджується еквівалентність лівої і правої частини, потрібно порівняти стовпчики. Ліва частина – це у нас альфа, права частина – це бета. Якщо б у нас значення істинносне було однакове для кожного рядка, то ми б зробили висновок, що еквівалентність справджується. В даному разі очевидно, що тут відразу перші значення різняться між собою. Тобто ми робимо висновок, що ця еквівалентність не справджується і що ця еквівалентність невірна. Так і пишемо еквівалентність. Невірно. Це є остаточною відповіддю. Тобто, якщо в вашому розв'язку виникне такий варіант, що ліва і права частина при всіх наборах будуть мати однакові значення, ну, наприклад, ліва частина теж була б формулою тавтологією, тотожною істиною, тоді б ви сказали, що еквівалентність справджується, що це є вірним результатом. Тобто, тоді б не робили висновок, що це невірно. Робимо висновок по цій темі. По-перше, щоб довести рівносильність формули, нам потрібно скласти таблицю істинності для лівої і правої частини. Даного завдання. Коли ви склали всі набори змінних, які можуть приймати А, Б, С, тому що тут три змінні входять в формулу, всі набори, ви потім визначили на цих наборах значення і лівої частини, і значення правої частини. Якщо б ці значення були однакові на всіх рядках, то ви зробили висновок, що еквівалентність вірна, що є це справедливим. Так як в нашому разі ці набори різні, ми робимо висновок, що еквівалентність невірна. Це є остаточним розв'язком вашої задачі. Бажаю успіхів!